Пересувний медичний пункт для військових. Працівники сумського АТП відновили бойову машину, призначену для меддопомоги. Витратили 140 тисяч гривень. Це гроші фермерів сумського району, яких до співпраці долучила районна адміністрація. На ремонт автомобіля пішло близько місяця. Все ж було з середини убрано, значить, все припланировано, там обезпечена автономна водонапорна станція своя, для гарячої води бойлер, значить, туалет, душ для того, щоб воєнослужащий мог нормально, да, кровать. В общем, зроблено все з учетом психологічної розгрузки воєнослужащого, спеціалістами медицини, хоч гражданської, хоч воєнної. Їх практично немає. От ми зараз нуждаємося в таких передвіжних машинах, не стаціонарних, і не передвіжних, щоб як можна швидше реагувати на ті моменти, які виникають, предназначено, як і для реанімобіля, вона може служити для медицинського обслуговування личного составу, так і як і машина управління. От. Там вже буде конкретно на місці визначена її задача.